Сполучені Штати розглядають можливість відправки України ще однієї батареї ЗРК «Петріот». Про це з посиланням на джерела пише агентство «Блумберг». Про необхідність додаткових систем ППО для Харківщини говорили президент Зеленський та держсекретар США Ентоні Блінкен, який перебуває в Києві з дводенним візитом. Головний дипломат США обговорював якнайшвидше постачання зброї для українського фронту на Сході. А ще встиг не лише зустрітися із вищим керівництвом держави, а й виступити із промовою для студентів та спричинити фурор своїми музичними талантами. І більше про візит кореспондентка ТСН Катерина Федорченко. Більшість світу з вами. З такими словами держсекретар США звертається до українців зі сцени. Надвечір головний дипломат Америки з'являється в одному з київських барів, де демонструє вміння грати на гітарі. Ентоні Блінкен визнає, зараз для українців важкі часи. Згадує наших військових і запевняє у підтримці. Ви повинні знати, з вами Сполучені Штати, більшість світу з вами. Українські військові воюють не лише за Україну, але й за вільний світ. І вільний світ теж із вами. У Вашингтоні визнають, саме зволікання із ухваленням допомоги у Конгресі дозволило росіянам скористатися вікном можливостей і перехопити ініціативу. Тепер, коли допомога таки ухвалена, її поспішають доставити якнайшвидше. У цьому Ентоні Блінкен запевняє на особистій зустрічі Володимира Зеленського. Ми знаємо, що для вас настав непростий період, але ми також знаємо, що у найближчій перспективі допомога вже в дорозі. Якась приїхала вже. Більше приїде згодом, і вона зробить різницю у боротьбі з російською агресією на полі бою. Ми націлені разом з іншими партнерами переконатися, що ви досягнете успіху на полі бою. Президент Зеленський висловлює вдячність за ухвалену допомогу, але напряму, каже американська делегація, без захисту неба Харківщини буде складно. Рішення стосовно пакету допомоги було дуже необхідним для нас. Дуже важливо, аби вона надійшла так швидко, як це можливо. Друге важливе питання – це повітряна оборона. Найбільший дефіцит для нас. Гадаю, це найбільша проблема, вирішити яку потрібно вже сьогодні. Два «Петріоти» для Харкова та Харківського регіону, бо люди там під постійними обстрілами, цивільні і військові, усі під російськими ракетами. Допомога від Сполучених Штатів, яку не могли ухвалити майже півроку, таки продовжує надходити. Разом з візитом Блінкена у Білому домі анонсують новий пакет підтримки. Що саме в ньому обіцяють оголосити цього тижня? Тим часом головний дипломат США продовжує зустрічі. Виступає перед представниками громадських організацій, зустрічається зі студентами Національного університету КПІ імені Сікорського та озвучує рецепт, як Україні не перетворитися на Росію. Перемогти не лише на полі бою, а й у війні з корупцією. Закликає Київ продовжувати реформи, обороняти незалежні суди, вільні ЗМІ, антикорупційну інфраструктуру та вільні й чесні вибори. І обіцяє підтримку. Робота, яку ми робимо разом, з кожним місяцем наближає Україну до членства в Європейському Союзі, НАТО. Україна підписує все більше двосторонніх угод у сфері безпеки, нарощує свою оборонно-промислову базу, виробляє більш сучасне озброєння, зміцнює свою економіку, посилює свою демократію. Війна триває, Росія повертається в минуле, Україна рухається вперед. Це вже четвертий з початку повномасштабного вторгнення візит Ентоні Блінкена до України. Що саме головний дипломат Америки робитиме сьогодні, наразі невідомо. Утім, оглядачі, які висвітлюють візит, певні, головна його мета – сильний і чіткий сигнал для українців, що допомога Вашингтона триватиме. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, ТСН, 1+1, Марафон, єдині новини.